Ну не можу не спитати. Інтернет скандал а, навколо сьогоднішньої інформації певних громадських діячів. Наталя Урман, керівник першого батальйону. Отже, хочу хоч щось почути. Можливо, потім пан Роман, ваш керівник, щось каже. А, пан оприлюднили да, переписку там про показники, про те, що треба ну як. Колись у системі МВС. Чи є вже якесь рішення, чи, можливо, якась реакція стосовно Реакцію я опублікую як тільки вийду з цієї студії. Ну, дякую, що знайшли змогу. Дякую, що робите велику справу. Сподіваюсь, бачити вас частіше. І пана Богоноза, теж пропоную, аби сюди прийшов в прямий ефір. Дуже багато цікавих запитань.